Україна попросила фінансово-технічної допомоги в Євросоюзу на впровадження стандартів та норм ЄС. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Микола Азаров на засіданні уряду. За його словами, Україна взялася за адаптацію своєї економіки до умов європейського ринку. Щойно я зустрічався з єврокомісаром з питань торгівлі Європейського Союзу Карлом де Гюхтом. Я поставив перед комісаром де Гюхтом питання про надання фінансової технічної допомоги на імплементацію положень угоди про асоціацію, перш за все на запровадження в Україні стандартів і технічних регламентів, які діють в Європейському Союзі.